самого ранку на Закарпатті оперативно зібрали штаб надзвичайних ситуацій. Працюють над тим, аби зберегти стабільну ситуацію в області, готують місця для внутрішньо переселених осіб. Містян же закликають не панікувати. Жителям радять читати тільки перевірену інформацію і не піддаватися панічним настроям. Та як зберегти спокій, розказують психотерапевти. Перше, не піддаватись загальній паніці і бути максимально корисними. Тобто намагатися не скуповувати продукти, не знімати кошти, не створювати загальну паніку, яка буде потім ще більше впливати на життя і буде ще більше впливати на тривогу, яка і так наявна. Психіатри радять максимально сконцентруватися на справах, якими ви займаєтеся. Дотримуватися максимально того способу життя, який був і до цієї ситуації. Тобто рутина, нехай вона живе, нехай буде в такому об'ємі, як вона була і раніше. Далі, дуже корисно, якщо ми сконцентровані думками на тому, що робимо в даний момент. Тобто для того, щоб не занадто піддаватися паніці, потрібно концентрувати власні думки на буденній діяльності. Тобто, як ви п'єте чай, то ви думаєте про чай, як ви йдете на роботу, то ви думаєте про дорогу на роботу. Тобто така концентрація і дистанціювання від ситуації, вона допоможе трошки стишувати градус тривоги, який є на даний момент, і мати більш-менш хорошу якість життя. Дуже важливо тестувати переживання і не піддаватися паніці. Що ж робити, якщо стресовий стан уже переріс у панічні атаки, які просто не дають людині зібратися з думками? Але що робити в момент паніки? Перше – нічого. Не потрібно робити жодних спеціальних якихось рухів, якихось вчинків. Вона пройде сама собою. Просто намагайтеся плавно рухатися, спокійно дихати. Не намагайтесь глибоко вдихнути і видихнути, бо це буде викликати трудність. Так само не потрібно кудись втікати, не потрібно викликати швидку. Просто зберігаємо спокій, намагаємося спокійно дихати. Можна зосередити увагу на певних якихось предметах, чи порахувати круглі предмети, чи квадратні, знайти 10 червоних речей в кімнаті. Це допоможе сконцентрувати увагу не на симптомах, які ви будете відчувати під час паніки, а це є задишка, сильне серцебиття, неймовірний страх, що ще зараз щось трапиться і ви можете померти. А навпаки, сконцентрувати увагу на сторонніх речах, які допоможуть різко знизити градус тривоги. Сподіваємося, що ці поради стануть корисними для вас у нелегкий час, що переживає наша країна.